Відтепер курити в громадських місцях категорично заборонено. Від учора вступив у дію закон України, який забороняє паління в кафе та ресторанах не лише тютюнових виробів, а й кальяну та навіть електронних сигарет. Сьогодні наша репортерка Марина Микитенко розбиралася у цій темі. Виявляється, штрафи за порушення закону будуть сплачувати як курці, так і господарі закладів. 16 грудня поточного року набули чинності зміни до закону України про заходи щодо попередження та зменшення вживання тютюнових виробів і шкідливий вплив на здоров'я населення. Даними змінами забороняється куріння тютюнових виробів, також електронних сигарет і кальянів у громадських місцях. Практично всіх без винятку – це і транспорт, і ресторани, кафе, і дитячі, і спортивні майданчики. Основна частина цього закону стосувалася саме закладів громадського харчування та ресторанного господарства. Якщо раніше було дозволено мати при таких закладах окремі зали для паління, то сьогодні ці зали повинні бути закриті. І там, де йде прийом їжі, чи там, де йдуть продаж якихось харчових продуктів, паління заборонено категорично. Єдине місце, яке може бути визначено саме в приміщенні цього залу, це окреме приміщення, де буде обладнано відповідними аксесуарами та витяжкою для того, щоб там люди, які палять, могли зайти туди і викурити сигарету. Навіть заборонений кальян. Ми до цього дуже добре підготувалися. И у нас уже с 3 числа мы запретили у нас курить, и нам стало намного ветер стал свеж, мы все дышим, но людей стало намного меньше. Вот, на процентов 30. И нам стало скучно и грустно. Многие возмущаются, а многие приходят и говорят, что слава Богу, что вас не курят, и возвращаются. Потому что в ресторане должно пахнуть едой, и это на самом деле для нас лучше. Но будем как-то мириться с этим. За розміщення попільнички або куріння у кафе чи ресторані заклад платитиме штраф від 1000 до 10 тисяч гривень, а відвідувач – від 50 гривень до 170. Я як курець досить скептично віднісся до цього закону, але, в принципі, стало легше. Набагато легше, тому що тепер ми можемо сидіти в ресторані і не піклуватися за те, що в нас щось буде потім погано з легенями від самого запаху. З іншої сторони, стали менше курити.